Батьки з колядками та щедрівками розпочалась оперативна нарада у міського голови Руслана Марцінківа. Після традицій Різдва перейшли до справ буденних. Зокрема, говорили про теплопостачання. Впродовж минулого тижня, зазначають комунальники, з ним проблем у громаді не виникало. Усі котельні наразі працюють безперебійно та згідно температурного режиму. Тільки було одне у нас таке проблема – це пошкодження кабельної лінії, яка живить котельню Симоненка, одної з великих, там на протязі 5 годин була котельна відключена. Пошкоджено? Це ким пошкоджено? Природою. І довго тривало її експлуатацію. За два дні дану поломку, кажуть комунальники, вирішили. Нині котельня працює, скарг від мешканців немає. Водночас на деяких котельнях продовжують встановлювати генератори. Як я вже сказав, по місту частих відключень не було, але на даний момент є відключення строго по котельнях нашої територіальної громади. Це по школах Тисменичани, Радча, Чернігів, Колодівка. От там були відключення, але вони теж не критичні, тому що була плюсова температура, відповідно, дітки не вчаться і там нема потреби включати генератори і піднімати. Хоча теж ті котельні вже мають генератори і вони готові до роботи в критичні моменти, коли буде відсутнє опалення. Електропостачання. Найпоширенішою проблемою у подачі тепла, кажуть в Івано-Франківськ теплоенерго, є часті пориви. Багато копаємо, багато усуваємо поривів, купаємо практично як не кожен, не один рік. Підживлення, стараємося все зробити для того, щоб зменшити підживлення на даний момент в тепломережі, щоб зменшити втрати, в тому числі і по газу, і по електроенергії. Наразі, каже Володимир Гурмко, у громаді ліквідовано майже 30 поривів теплових мереж. Виконуються ремонтні роботи, зокрема по Славостицького. По Славостицького взагалі ситуація така досить цікава, тому що ми тільки усуваємо порив, через 3 метри новий порив. Тільки усунули порив, тобто через 3 метри знову новий порив. Ми вже навіть цього тижня техніку не забираємо, тобто чекаємо, де воно там знову порве. Все-таки маємо надію, що ми вже поміняємо десь більшу частину тої мережі, ситуація вирівняється. Активно тривають роботи із відновлення благоустрою. Зокрема, говорили про так звану 100-метрівку, де зафіксували проїзд великогабаритного автомобіля. Ми вже звернулися до муніципальної інспекції. Хочу подякувати нашій муніципальній інспекції за те, що вони вжили заходів. Всякому разі сказали, що більше великогабаритний транспорт не будуть повертати. На що сюди пускаєте? Транспорт такий великий пускаєте на 100 метрів? І знову ж з різних країв можна знову заїхати. Замуруйте там, що вони їздять? То метрівка не для фур. Хочуть не довезти товар, будь ласка, так як в Європі. Візочок і поїхали. Що це таке заїзда? У цьому автомобілю там заборонити просто в'їжджати. Не заїжджають більше. Хочуть руками хай носять. Ми просто хотіли б, Руслан Романович, звернути увагу, тому що це якраз місце, де ми відновлювали розкопку, тобто по вулиці Незалежності. Десь муніципальна інспекція писала на нас приписи, протоколи, що неякісно були виконані роботи, але, на жаль, це не поодинокі випадки, що такі машини їздять, це просто те, що вдалося зафіксувати. Якщо такі машини їздять, тобто як би там якісно не робити, все рівно та бруківка буде просідати, люки будуть тріскати, тому муніципальна інспекція, вона відреагувала, ми їм дякуємо за реакцію, сподіваємося, що більше великого ритму не буде там їздити. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «Раї».